Щиро запрашаємо нашу хату. Не дивіться, білоруси жили не тільки бідно, але й багато. Хто дбає, той і має. А я вас, гостики, щиро вітаю. Усе у хаті білорусов мало символічне значення. Навіть порог – місце незвичайне. З ним зв'язано множество народних звичаїв, обрядів і прикмет. Найбільш відомо з них – сидіння перед порогом. Напередодні поїздок подорожжя кажуть «Присядьмо на дорожку». Це символізувало долучення до світу предків, які бійцям допомагали у дорозі. Глиняний посуд, йом і сьогодні користується попитом. Глядіться він добре і на кухонній полиці, і на обідньому столі. А у наших пращурів глиняні вироби були на любий густ і для різних потреб. Колекція железних прасів. Працювали вони на вуглях. Каб працювати таким прасом, спочатку необхідно було внутрь покласти гарячі бірозові вуглі. Каб знову розпалити потухші вуглі, треба було подуть чи помагати прасом з боку в бок. Хоч і тяжко жилося нашим предкам, але не втратили вони почуття пригожого. Гэту вопратку носили селяне нашей вёски. Всё робили своими руками. В очі разбегаются от строкатой пригожости. Не, таких одно у краме не купишь. А хатнее багатце хаваются у куфары. Мужчинам у куфар нельга заглядать, бо борода перастане расти. Тут всё было приданное. А подчас веселья приехали сябруки жениха, да и перевезли куфар у новую хатку. Да и наказывали не сгубить ни скрыни, ни пярыны, ни молодой девчины. Мужчинам дозволялось только налаживание кросток. Девчинок учили ткать с 7-8 годов. Процесс вырабу тканины растягивался амаль на год. Треба было поспеть выткать до велика дня. Оживляли вясковую хату речи. Гэта дзяжа. Дзяжу ў вёсцы шанавалі. Пры ўваходзінах яе першую ўносілі ў хату, каб не зводзіўся хлеб на стале. Існуе такая легенда. Чалавеку сказалі, каб ён, адыходзячы ад хаты, не азіраўся назад, бо ператворыцца ў слуп солі. Чалавек не стрымаў слова, ды і азірнуўся. Так як же не озернешься, коли родная сидиба – это целый свет? Частей озирайтеся, сябры, назад, у минулое, каб не погасла свечка на попуте, у батьковской хате, каб легче было идти наперед, у будущего.